noapte. So I'm just going to announce to everyone that we will be doing a interpretation with Natalia. She'll be interpreting. So our presenters will be doing a few sentences, and then there will be a translation in English. So if you are one of those that wished English, please hang on. It will be translated. Our presentations will be a little slower because we'll have them stop and Natalia will do some translation. With that, then I will just do in English. I will introduce you to Maria Chumana, who is an author of over 80 books. And one of her last books was The Code of Embroidery. She also was a researcher in ornaments of the symbols in ornamental embroidery. So with further ado, Pani Maria, proszę. Доброго дня, вітаю всіх українок, які незалежно від того, якою мовою вони розмовляють, на яких континентах живуть, носять в серці Україну, її безсмертний образ. Дуже рада вас всіх пізнавати зараз на цій відстані. Hello to everyone. Good afternoon. I am welcoming all Ukrainians, despite the languages that they are speaking, and that they have a Ukrainian, they have all the treasures of Ukraine in their heart. I'm very glad to be here with you and to talk. Я буду дуже коротко говорити про основні символи, світоглядні символи українців, тому що тема просто космічна. Насправді, вона її за півгодини освітити навіть приблизно неможливо. I will speak very shortly about embroidery as a mindset phenomenon, and I will try to be really short because that is a huge, that is a global topic, and it's really impossible to present everything in half an hour. Українці бажали себе дітьми Всесвіту, посланими на землю для того, щоб творити священний шлюб неба і землі. І з цього усвідомлення своєї місії на землі, з цього усвідомлення своєї спорідненості з небесною родиною, яка завжди опікується нашим родом, і випливає весь світоглядний космос українців. Ukrainians consider themselves as children of the universe that has been sent to Earth to make a sacred marriage between heaven and Earth. So they always have felt connected to the eternal heaven motherland that is taking care about our humankind on the Earth. And from this understanding gives the root for all spiritual customs and material culture of our nation, our folks. Грецькою мовою слово вишивка означає космос. Космос, тобто світовий порядок. І наші предки уявляли собі Всесвіт як велетенський сад, висіяний творцем, як а нашу землю, наш земний світ, як дерево в цьому Едемському саду. І відповідно до цього, славлячи Бога Творця, українці в колядках своїх співали: «Ой, плине, плине, райське древце з трьома вершечки». In Greek, embroidery means as cosmos. So our ancestors imagine universe as a huge garden of the creator, and our world, our earth, is as a tree in his garden. And there is a very old, very ancient Ukrainian carol about creating the world is plyne, plyne, raiske derevtse, so that is flowing, flowing paradise tree with the three tops. Ще одна колядка про створення світу говорить, коли не було знащада світу, а слово «нащадо»
ще має свій аналог як нава, невидимий світ, проджерело життя, коли з цього проджерела життя ще не було світу, уже було дерево, на якому сиділи три голубоньки і радоньку радили, як світ снувати. There is another carols about the spiritual world, what is called Nava, and they had it was nothing, it was no other our world as we know it's right now, but it still had a tree and three doves on that, and they were having council, they were discussing how to create the world. Слово «снувати» в українській мові означає ткати нитку, снувати нитку, творити нитку. І воно суголосне, є синонімічним до слів «прясти» і «ткати». Отже, творця світу українці уявляли як того, що тче полотно Всесвіту, і на цьому полотні висіває, тобто вишиває, слова аналогічні, висівати і вишивати, вишиває свій сад. If we think about the word snувати or creating, in Ukrainian language it is also synonym to making a thread or weaving or knitting, and that's three-person God creator is knitting or embroidering or creating the universe. So this is very close synonyms of these words. Чи не це дійство творить українська жінка, коли вона снує нитку, тче полотно і на цьому полотні висіває буквально долю свою, своєї родини, свого роду. Недаремно в наших українських піснях часто згадується таке поняття як сад-виноград. Сад-виноград. Виноград є символом Бога-творця. And we can ask the question if the same is doing by a woman when she embroidered, when she does her everyday activities. So she weaving or knitting, and she's sewing also or embroidering the tree of her big family, of her extended family. Світове дерево – найдревніший символ світу. І не тільки в Україні. От на вашому екрані зараз велетенське зображення, де з висотою близько пів кілометра, яке видно лише з польоту літака в Андах, в Латинській Америці, зображення світового дерева. Безумовно, оця трійця, асиметрична трійця, бо наші рушники дуже часто бувають асиметричними. Ця трійця набагато древніша за герби Київської Русі і наших київських князів. So the world tree is a very ancient symbol of humankind. So you can see on a picture that is not Ukrainian, but this is in Ants. And this is a huge tree that it's impossible to see from the earth, but it is the size of the half of the kilometer and could be seen only from air. And this is the connection. And you see that this is asymmetrical, and it was created far earlier, before we got our Ukrainian symbol as our symbol of arm, or this trizub. Зараз перед вами українська писанка. Писанка, як і рушник, це найунікальніші артефакти світової культури. Недаремно в Торонті є такий величний пам'ятник українській писанці, тому що саме писанка на Великдень символізує народження світу і прославляє Бога Творця. І от на цій ось писанці, яка зараз перед вами, не бачимо. Зображена. Не бачимо. Бачите, не бачите? Не бачимо, бачимо. Бачите, так? Дякую. На цій писанці ви бачите сім небес.
Можна про символіку цієї писанки говорити дуже багато, ми просто не маємо часу. І, безумовно, оці писанки українські, вони доносять нам найдревніший, найархетипніший образ світового дерева. Ось на цій писанці ви бачите 39-те царство, 9 небес і 10-й абсолют. Now you can have a look on this pisanki, and they have a few symbols. So both of them, they're trees. One is tree of seven heaven, and this is a tree also with the that make the connection to the universe. And there is also very old, very ancient symbols that was used in Ukrainian culture. Зображаючи Бога-творця в найбільш абстрагованих формах, як от на цьому кролевецькому рушнику, ви бачите, українці прославляли Бога світу, прославляли його на саме на рушниках іконного типу, так званих, тому що це була українська ікона. Оці древні рушники, це і були ікони, якими, з допомогою яких оберігали себе і творили своєрідну молитву. Я хочу ось зараз звернути вашу увагу на це дуже абстраговане зображення світового дерева у формі двоголового птаха. На жаль, доводиться чути від деяких дослідників, що на кролевецьких рушниках ми бачимо герб московської держави, бо таким чином українки заробляли гроші. Ось внизу ви бачите хетський символ, вік якого 5,5 тисяч років. І, звичайно, наші українські жінки не могли бачити хетський символ і не могли його знати, але символи на українських рушниках і хетський символ, який потім ліг в основу гербів Римської, Візантійської імперії, всіх великих імперій світу, як символ дуального світу, ми бачимо його на українських рушниках. If you look on the on rushnik, you see that also it has a component that looks like a tree that was on the first picture of the red embroidery on white, and that is dedicated to the God Creator. So that was the symbol of himself and. Oh, I'm sorry, the symbol of this God Creator. And the next one, that is Hetsky Rushnaki, so that is a very ancient, very old symbol that has about 5,000 years, and sometimes people can comment that why this Rushnik has some Russian symbol, this two-head bird, but in fact there is very old symbols that also exist in Latin America, and when Ukrainian women embroidered that, they of course did not know that it exists, but that was in their mindset, in their worldview, and that's why they use it as in connection to God and to the creation of the universe. Ще одне зображення, отаке дуже абстраговане, оцієї церковці, як про яку співаються в колядках, і цього птаха, якого оспівують в світовій міфології як птаха рух, птиця рух. Недарма в центрі цієї птиці ми бачимо зображення пісочного годинника як символ часу і як символ світоруху. Такий узагальнений образ світу, як образ отакого дерева, птаха, це погляд на макрокосмос з дуже великої відстані. Власне, на цих рушниках ми бачимо образ макрокосмосу. So on this rushnik you can see a very abstract symbol, so you also can see the symbol of this two-head bird, and this is also connected to their symbol of God Creator. Also in the middle you have white symbol as a sand clock, so that is a symbol of a time, and on the top with the cross it's a symbol of church, so that is a rushnik of icon type, and in a very, very abstract way you can see all the elements, and they are all connected here, all also explaining the worldview of Ukrainians.
цей символ дерева поволі трансформується в образи такі більш земного світу, наближеного. Тут перед вами образ павуки, яку вважали праматір'ю всього сущого, бо вона сама із себе тче світову павутину. І ось схожі образи, ми вже бачимо трансформацію цього образу павуки, рожаниці, уже з антропоморфними рисами в образ так званого дерева берегині, і який уже врешті-решт в київські часи ми маємо як образ ікони матері Оранти. Я не просто подаю цю ікону, тому що, власне, як я вже казала, ці рушники виконували функцію ікон в наших домівках і оберігали наш дім. До речі, зверніть увагу, що на за поясом оцієї Оранти, який майже тисячу років, ми бачимо зображення українського вишитого рушника або хустинки. Also, the symbols were changing, and it was different symbols that were used during the time. So you see on the previous picture that was a symbol of a spider, and that is a female spider image of a mother who knitting the web from itself. And it was also developed, and it was used on icons. So now I can also and show you the image of Oranta, and that is in St. Sophia Cathedral. And that is not just coincidence, but it has a connection. And if you look closely, you can see that on her belt, she has an embroidered rushnik. Я про символіку рушника говорити не буду, тому що тут у нас зараз уже присутня Олександра Теліженко, унікальна майстриня, художниця, яка творить рушники, яка безумовно скаже вам про таємниці і код рушника незрівняно більше. Я хочу перейти дуже коротко до того, як, власне кажучи, українці зображали мікрокосмос, це макрокосмос, образ світового дерева. Отут у нас на екрані ще появився ще один образ оцього макрокосмосу, це вже індійська поруша. Як бачите, перводуша, первина світу. Індійська поруша, вона так само, як і наша покрова, на плечах тримає вишиваний рушник. Отже, українська вишивка, геометрична вишивка, бо, звичайно, світове дерево згодом перейшло вже на сорочки, на речі побуту. От ми бачимо борщівську вишивку, ми бачимо черкаську вишивану сорочку із цим образом трійці на сорочках, але згодом воно перейшло в геометричну форму, тому що погляд людини від макрокосмосу перенісся на мікрокосмос, на субатомарний рівень, як взірець оцього субатомарного рівня цієї атомної будови кристалічної матриці. Я подаю вам ікону, класичну ікону «Неопалима купина», і схожу форму мають дуже багато українських класичних вишивок. От про, власне, символи української вишивки – це трикутники, ромби, квадрати, вся сакральна геометрія Всесвіту, не тільки в Україні, а в світовому контексті. От я розповідаю про це в своїй книжці «Код української вишивки». Наступна книжка, яка теж говорить про кодування долі, про вишивання долі, вона так і називається, як ви бачите на екрані. В цій книзі я акцентую на... Пані Марію, то трошки забагато, я думаю, для Наталії. Давайте мені трошки. Я вже так. Про код української вишивки, так. Yeah, so we will stop on discussing the symbols of the rushnik, as we have Alexandra Telizhenko here, so she will continue and she will tell more about the symbols of Ukrainian rushnik. And also I suggest you to look from the macro size to the micro size on the geometrical forms that has been used in embroidery, and they are very important. They also connected kind of the same patterns you can see on icons,
And you can also follow and look more for more information in my books. That is Embroidery of the Life Destiny, and another one is A Code of Ukrainian Embroidery. And it has a lot of discussion on this micro level and how that connected to the micro level. And one previous picture that was about the Indian image, that is also about the creation of universe, and the important detail that on that image, the woman figure, she also has her embroidery ruchnik on her shoulders. Книжка «Вишивання долі», ви бачите таке барвисте, оце світове дерево на обкладинці. Я подаю дуже коротко основні символи, які служили, власне, обереговою культурою для сім'ї і для родини, але тут подаються давні техніки шитва, що дуже важливо, тому що оця поліфонія, прекрасна поліфонія, гармонія, української вишивки була зруйнована запровадженням так званого брокарського стилю, хрестикового шитва і переведення оцього українського барвистого шитва у два кольори – червоне і чорне. And also in this book that you can see the title, the main image on the picture, Embroidery of the Life Destiny, you have you can see the very colorful image. And so one thing what you can find in the book is different techniques of embroidery, and this also another aspect that it has lots of colors, and these colors has been and somehow lost in tradition when it was switched mostly to cross stitches, black and red. And it is a kind of the reduction of the old variety and all colors that has been in Ukrainian embroidery. Пані Марія, тут одно є питання. Чи ви би могли знову ще показати пару тих слайдів спеціально тих індійських і все інше? Люди просять, щоб ще раз побачити їх. А які оці, а зараз я прийду, зараз я покажу вам якраз те, що єднає нас з Латинською Америкою на символах. Я коротко зупинюся, що тайнопис вишивки, тут я акцентувала саме на кодах вишивки, на тому, що вишивка – це є не тільки форма, не тільки графіка вишивка, це є звук, вишивка – це є колір, власне кажучи, це є об'ємний запис Всесвіту. Бачите, от як на обкладинці видно отаку діпіраміду вигнуту, тому що ми бачимо площинне зображення у вишивці. От, бачите, як оця дуже така традиційна наша решітка, це є засіяне поле, ми вважаємо символом родючості, а от подивіться, як вона виглядає в об'ємі. І по суті, коли ми наносимо вишивку, ми творимо на своєму тілі оці кристали, об'ємні кристали у просторі. Отже, це тут я показую вам, як от при засіянні... Пауза. Ага. The next book that I would like to show you, bring to your attention, is a secret script of Ukrainian embroidery. And later I will connect Ukrainian tradition to particularly in Latin America tradition. And what I'm talking in this book and what I'm discussing about is that the embroidery is not only the techniques and forms, but also it has kind of a melody, it has its voice, and it has its color. And it also has three dimension, not just two dimension, but when you can look on the picture, embroidered in a certain way, it will give kind of three dimension picture, and it forms different figures, so it can create rhombus, and it would be kind of not flat on a surface, but has all three dimension, all three sides. Відомий експеримент Ернста Хладні, коли він розсипав пісок на поверхні і подав звук на цю поверхню, і почали творитися геометричні форми. Від висоти звуку залежить
форми, які творяться чи піском, чи цукром. От ми бачимо ці форми. Тобто вишивка показує нам, як звучить космос, як звучить Всесвіт, як творяться форми життя. А оце ось ми бачимо аналогічні уже форми у вишивці. І я хочу звернути вашу увагу, я показую вам вишивку низинкою. Ви бачите от верхню лицеву сторону низинкового узору, а це виворотна сторона. Низинка повністю зберігає плин нитки і чистоту узору. Якщо ми тут бачимо негатив, то на тіло знову повертається позитивне зображення. От ще раз погляньте, це є верхнє зображення, це є негатив, а на тіло знову повертається верхнє зображення. Тобто абсолютна гармонія, абсолютна чистота. Брокарська вишивка зруйнувала всі ті коди. От тут ми бачимо дуже поліфонічний узор. Зараз я роблю паузу. So in connection to the embroidery, I would like to tell you, to remind you about the famous experiment that it was done with the sand and sugar. So when sand on the surface or sugar on the surface with a certain volume of sound, it can create certain figures. And these figures are very much similar and very much connected to Ukrainian embroidery, and it kind of give an idea of the voices or of the figures in the universe. And one of the example in the picture that was embroidery nizinka, so it also has a rhombus, and its backside and the front side, they connected with the same pattern. It just has different tones in light and dark colors, but it's easy to see on the both front and back side all the same symbols. Так, це дуже, дуже такий виразний візерунок. Він, як бачите, те, що я говорила про діпіраміду, він, по суті, творить не один кристал і в різних проекціях. Тобто це дуже складна композиція, насправді. This image is a very complex picture. It complex composition. It create crystals, and it creates in a different level. So you can see, and it's very bright and very powerful. Цей узор як засіб добробуту, як засіб сім'ї, родини, символ плодоношення і опіки Божої Матері, дуже поширений на наших рушниках, на одязі, от на запасці жіночі. Це як оберіг, в три ряди ідуть ці обереги Божої Матері, символи плодючості. І тепер подивіться, оце сумочка з Латинської Америки, латиноамериканська сумочка з цілковито ідентичним символом. In this few pictures that I showed you, I would like to pay your attention on the images that is repeated. They are very particular, they are very traditional for Ukrainian embroidery, and it has symbols of protection, of Mother of God, symbol of fertility, symbol of well-being. And the last image that you see right now, that is from Latin America, and you can see that very similar pattern and very similar way how they were embroidered to Ukrainian embroidery. Ось ми бачимо мегаліти в Болівії, вік яких дуже древній, і на них зображено аналогічний візерунок, і це є символ Пачамами, матері землі або мами Оклю, який шанувався і понині шанується у всій Латинській Америці. Якщо мене слухають представники цих народів, то вони знають, про що ми говоримо. Символ матері землі. And if you look on this picture, that is a megalite from Bolivia. So that is very typical for Latin America. And that is an image of Mother Earth. It's if there are people from that part of the world, so they can see and then can recognize that is very similar, very typical there.
Він настільки шанований в Латинській Америці, що, як бачите, у формі цієї пачамами навіть роблять вікна в будиночках. And this symbol is so known and so spread and so respected that you can see that it is even used as a window. So this is image of Pachamama or Mother Earth. Тоді я вже буду завершувати. Я дуже коротко тільки скажу, що оці ось символи родючості, бачите, які у нас на рушниках, вони вишивалися лише на весільних рушниках, молодицям, які хотіли народити дітей, але в жодному разі вони не вишивалися на дитячих сорочках. І це треба запам'ятати, тому що наше небігластво призводить до інколи до дуже важких результатів, що ми маємо. Ну і тут я коротко показую вам уже структуру життя. Це є п'ятикутна зірка, ось на черкаських рушниках. Це структура води і зірка сонця або зірка Перуна на чумацьких возах, на скринях. Оце задрумувало Мелхіседеком. Ми бачимо сім'я життя на гуцульських скринях. Семикутна зірка – це абсолютний символ часу, тому що символізує проходження через сім планет сонячних, сім знаків зодіака упродовж року. Це символ земного часу. І найбільший оберіг українців – це є оця зірка Алатир, восьмикутна зірка, тому що вона символізує єдність чоловічого і жіночого. So those rhombs, as you see, they're a symbol of fertility, and they were embroidered exclusively for the wedding rushnik, for young women who were who wanted to have children, and it's never to be embroidered on the children's clothing. So it's sometimes people don't remember, and it's not kind of appropriate how it was purposed previously. And this image is seven and stars, so that is a symbol of life. Yeah, it is connected also to their to these images. Yeah, and the star that is connected to the structure of the water and to the sun. It is very typical, you can see in Гуцульщина, these images. Yeah, that's another example. Семикутна зірка, символ часу. And seven ends star, that is a symbol of time. І найбільший гармонізатор сімейних стосунків, родинних стосунків, це знаменита зірка Алатир, наріжний камінь світу. And this star is called Alatir, or cornerstone of the universe. So that is the star that connected male and female persons. So it's kind of... Ось в такій модифікації ця зірка зустрічається на кельтських щитах як руна захисту. And this modification that you can see on Celtic shields as a symbol of protection. Ну і бачимо зірку цю на одязі, на писанках, її вишивали і для дітей. Дев'ятикутна зірка – це зірка абсолюту, це дуже потужний символ, його рідко використовували. Nine and a star, that is a symbol of the absolute, and we can see it on clothing, on писанках, on children's clothes. That is very powerful, very strong symbol that was used in many things. Ну і сварга, свастика – один із найдревніших символів світоруху. І дуже важливо розуміти, що її треба правильно вживати. Це дуже потужний символ, він справді рухає енергіями, і його треба вживати лише за годинниковою стрілкою, як ви бачите на цій вишивці. This is symbol of сварга or свастика. As you know, it is very powerful, but it has to be used properly, and this symbol should be used only on clockwise direction, as it symbolizes movement of energies.
Ну, для того, щоб зрозуміти оці символи, треба не просто вивчати етнологію, треба вивчати весь світоглядний всесвіт нашого народу. Казки, міфи, походження житла, спосіб життя, наші свята. І я от показую зараз вам на екрані книжку, яка щойно вийшла з друку. Вона називається «Я є Україна. Світоглядний всесвіт українців». Все починаючи від закладин української хати, народження дітей. Без побуту українців вся символіка закладена в цій книжці. And in order to understand better Ukrainian culture is not just one element, but it's important to understand also the architecture of houses, of old traditions, of all different aspects, how that was preparation for their childbirth. So I will show you the cover page of my new book. It just was published, I'm Ukraine, and it gives lots of information about all different aspects of life of Ukrainians that is need to be explored and studied. Я хочу подякувати всім, хто долучився до цього вебінару, і сказати, що якщо кожен із нас скаже в своєму серці «Я є Україна», якщо ми збережемо кожен її в собі, то ніхто і ніколи не зможе зламати цей величний, Божий, космічний моноліт «Україна». Дякую всім. I want to thank everyone who joined to the seminar, and I want to add that if in the deep of our heart, we can, every one of us say that we are Ukraine, so its monolith cannot be destroyed. Thank you for everyone for this for listening and joining the webinar. Thank you, Pani Maria. That was extremely interesting. We are a little tight for time, so I'm going to go right in to a short introduction of our next presentation, and this is with Oleksandra Telizhenko. Oleksandra Telizhenko is in Cherkasy, and she is the founder of the firm Telizhenko Fashion House. I could go on, and there's a lot to say about Pani Oleksandra, but I'm going to be very brief. Her main theme of Oleksandra's work is the Ukrainian rushnik, of course, and from small Easter covers, rushniki that we use for our Easter baskets, to the huge monumental rushniki that we actually see behind her right now, even for decorative purposes, for large interiors, and even for exteriors. What I wanted to emphasize is Oleksandra is the author of the National Rushnik of Unity that traveled all across Ukraine, and everybody embroidered, and then it came across to different diaspora from and it came to Canada, and I'm proud to say that it came to Edmonton, of which I actually put in a few stitches there myself. So how beautiful is that, that our theme of this whole series is you never choose you and how things go. So with further ado, because of the time, I turn this over to Pani Oleksandra. Вітаю всіх. Мене чути? Чути. Так? Добре. Тобто, перш за все, я хочу подякувати за запрошення, привітати пані Славку, пані Марію і всіх, хто нас чують. І моє визнання в тому плані, що ви, не дивлячись на такі відстані, бережете українську культуру, розвиваєте і популяризуєте її. First of all, want to say thank you for invitation, and I am glad to welcome everyone. And I also want to say thank you to Slavka and welcome to Pani Maria, and say for
all those who are so far from Ukraine, but you respect, you protect, and you develop Ukrainian culture. That is deep respect for that. Про вишивку можна говорити багато, це тема безкінечна, як сам народ. От, але я буду говорити сьогодні конкретно про рушник. Вишиваний рушник центральної України, тобто він розповсюджений тільки в таких областях, як Київська, Чернігівська, Черкаська, Полтавська і Сумська. We can talk about embroidery a lot and for a very long, that is, this topic is endless, the same as our people and our nation. And today I will talk exactly about the embroidery drushnik from the central Ukraine, from central Naddniprianshchina. So that is my main topic for the recent decades, and more exact about rushnik, that is mostly in the central regions of Ukraine, in particular in Kyiv, Cherkasy, Poltava, Chernihiv, and Sumy regions. Я дуже шаную цей рушник, вишиваний з деревом життя, як явище історично-культурне. Я його досліджую. Я і часом роблю в цьому плані просто такі потрясаючі відкриття. Тому дуже радуюсь. Але головне, що я на цій основі творю новий рушник, свій авторський, як продовження, говорячи його мовою, мовою традиційного рушника, тобто мовою символів. Але це вже модерний, новітній рушник, як розвиток традиції в нашому часі. Традиція не повинна перериватися. I appreciate and I respect this type of rushnik as a very interesting, very important cultural and historical direction. And I always find something new. And also, based on that rushnik, I embroidered my new own. So that is kind of a modern new rushnik, having insights and having discovered from the traditional one. I still keep doing this tradition because it should not stop, but I'm creating new. I, based on that knowledge, I'm creating new and my own. Якщо говорити про давність його походження, то відносно вишивки взагалі, яка, як ми вже знаємо, була відома уже в неоліті, як продовження теми пані Марії про ту світотворчу ниточку. Так, це було в неоліті. Але в такому плані наш цей рушник, він молодий. Тому що вперше ми дізнаємося про нього на початку першого тисячоліття нашої ери, тобто четверте століття, професор Павлуцький. Якщо говорити про його філософію і техніки, то він був уже стопроцентно живий, працюючий за часів Київської Русі. So if we are talking about embroidery, it's very deeply rooted to our history, as we already heard from Pani Maria, so that is at least from the Neolithic time. But when we speak about this type of rushnik, we can call it young, because historically it was fixed, or some notice, some records about it, it comes on the beginning of the first century of our time, so more exactly in our fourth, I mean, on the beginning of the 4000 and in the beginning of the fourth century. And by the philosophy and techniques, it is at the same time of Kievan Rus developing. Найперший живий артефакт такого рушника існує від 15 століття нашого часу, зрозуміло. Але сам мотив древа життя як центрального зображення цього рушника нам відомий ще з палеоліту, тобто це археологічні розкопки стоянка Межиріч на Черкащині 18 тисяч років до нашої ери. If we speaking about the
most ancient kind of live artifact. It is only on 15th century, but the motif of the tree was known already in the earlier Paleolith. So that is our archaeological station Mezhirich on Cherkasy region, and it dated 18,000 years before our age, and that is also in Tripilia culture. І ще цей мотив був відомий уже в Трипільській культурі. Yeah, and this motif was known also in Tripilia culture. Це рушник красивий. Він великий. Прямокутне полотно шириною близько 50 сантиметрів і довжиною до 3,5 метрів. Дуже розтягнутий прямокутник. І тому він символізує дорогу, життєву людську дорогу. От, а вишивка червона на білому тлі, вона підносить його до такої монументальності, величності. А ще те, що в ньому присутні символи усіх чотирьох світотворчих стихій, тобто води, землі, вогню, повітря, а відтак ефіру, надає йому високодуховного значення, звичайно. This рушник is beautiful. It is very big. It has lots of information, and it has its own form. So it's long. It's like a rod, and it has red embroidery on the white background, and that gives some significant, even tuneful meaning. And it has all symbols of all kind of all sides of the universe, of water, fire, earth, and air, and that helps to bring the this rushnik to very high spiritual meaning. So it has very universal worldview symbols and all the algorithms of creating the universe. В ньому присутній величезний набір космологічних світотворчих символів, які розкривають нам колосальні знання наших предків. So it has all the cosmogonic and world creating knowledges and symbols that was collected and was developed by our ancestors. Як у самій формі рушника, так і в його внутрішньому звучанні, тобто наповнені символами рушникового поля, присутні числові мірності світу. The same as the form, as rectangle form, so it has the meaning of the whole world, and it is not destroyed quality, and also its combination, like its parts also have the numbers that is of the world creation. Перш за все, це його цільність, одиничність. Я вже говорила про те, що це символ дороги, а ще це символ єдності світу. So it has in it is in one single unit, so in one piece, and as I said, it is has a symbol of the road, but it also has a symbol of the unity. Далі. У нього є два крила, як символ дуалістичності нашого матеріального світу, по-перше. А по-друге, оці крила, кожне з крил наповнене дуже активно саме тими багатими світотворчими, родиннотворчими символами. This рушник has two wings. So they are symbols of duality of our...
в оцій дуалістичності світу і, відповідно, також рушника є єдність протилежностей. Пані Олександро, чи можете ще раз сказати? Буквально останню хвилину. Так, два крила рушника символізують дуалістичність світу. І, тобто, єдність у боротьбі протилежностей. So these two wings, they symbolize duality. So two different sides of our life, but also a unity of opposite sides of our life. Ця боротьба протилежностей, яка врешті творить гармонію, рівновагу світу, вона робить це завдяки руху. So this interaction on in some way a fight of this opposite side of the world, it creates a balance because it gives energy and it gives movement. І тут цікава деталь. Відповідно до вчень наших старих літописних джерел, які до нас, слава Богу, дійшли вцілілими, зокрема Велесова книга, там говориться, що є білобог і чорнобог, які між собою весь час перуняться, тобто рухаються. And from the sources that came to us also Velis book, so we can find that there is two sides, that is kind of two gods, white and dark, they're fighting, or in Ukrainian перуняться, so that is, and they make a movement, so they give the life that is keep going and doesn't stay at the same place. Відчуваєте рух, руш, рушник, тобто якраз і є рушник отим гармонічним поєднанням, але тут цікаво, що відкривається одна малесенька, але таємниця. Походження слова самого рушник. Рушник. Тобто рушник – це рушій людської долі. So with all the symbols, we also come to the meaning and to the words in Ukrainian as movement is рух, and рушник – that is рушник, so that is the one which is рушій, or the one that gives this speed, this power to move. І тут, пані Марія, пані Наталя, я вам хотіла би подякувати за те, що ви не перекладаєте оце слово рушник, тому що рушник аж ніяк не є побутовою річчю, це не утиральник, це не, ну, тобто не річ побутова, не вжиткова, у високому значенні, тому що в ньому космос. So пані Олександра saying that she's thankful that рушник is not that I didn't translate рушник, as this is рушник is as a special item. We cannot call it towel because it's not for their, our everyday use, but it has its own meaning and its own significance. Це той священний атрибут, який не випадково є поряд із писанкою, як сказала пані Марія, символом, національним символом України. And that's why it is рушник is a very special symbol, similar to писанка, that is one of the national symbol of Ukraine. Не дарма він від давніх часів дожив до нашого часу, і на тепер він є присутнім, є учасником усіх, без виключення, обрядодійств українських, усіх свят. And it is not just coincidence that it that рушник was kind of preserved, survived through all the history, through all the events, and it is used in all the most important rituals of Ukrainian tradition, Ukrainian life. І навіть принагідно торкнуся ікони, в даному разі, ну, рушник значно древніший від християнства і від ікони.
Also, I want to address to Icon, as Rushnik is more ancient and more old than Christianity or Icon for Ukrainians. Рушник, якийсь неживий атрибут, він повівся дипломатично з іконою. Темна ікона на білій стіні хати сільської сприйнялася як інородне тіло. In this sense, Rushnik, it can give space to the icon, but the dark icon in on the white wall in the just ordinary house, it was not very natural item, not very natural thing. Рушник же своєю барвистістю на світлому тлі, і якщо навіть це просто червоний колір на світлому, він обняв ікону і увів її, адаптував до білої стіни хати. So in this sense, the role of Rushnik was that it embraced the icon and it gives more colors and it kind of adjusts to the all items, all attributes in хата, in the old house. І тут принагідно варто би сказати, що існує таке поняття як магія вишивки. Це коли людина бере голочку трьома цими пальчиками, голочка залізна, і вся енергія думки, душі через руку сходить на цю голочку. And as we talk about the magic of embroidery, so when a person embroidered, so the person take with three fingers a needle and all energy of their thoughts of their emotions come through the hand and through the needle into embroidery. І коли людина проколює полотно, ця енергія лишається в полотні. Тут уже не будемо говорити про те, що в процесі оцих проколів відбувається коло спіралевидний рух. І ці енергії залишаються тут. Таким чином рушник стає акумулятором живої енергії. And when a person made embroidery with the first stitch on the needle, this energy come into the rushnik, and it gives it to their to the item, to rushnik, that becomes carrier of this life energy. І от якщо це плюсується з наповнення символів, а символи, які заповнюють рушник, вони, як уж сказано було, вони космологічні, світотворчі, дуже енергетичні, це живі організми. І от таким чином рушник, як живий організм, в просторі хати чистив ауру, енергетику хати. And in this sense, together with all symbols that we already mentioned about them, that the symbols that have meaning to their universe creation, and together with the symbols and this life energy, it gives to Rushnik the power to kind of to clean a house. По тій же причині вишивка взагалі є магічною, обереговою, тому що наповнена енергією, живою енергією, при тому позитивною, енергією добра. Вона творить ауру навколо людини, принаймні відчуття комфорту людини. And in this sense, embroidery is also kind of a magic, because it contains all energy, usually that positive energy, and it serves as a charm, and at least it gives a feeling on the comfort to a person. Як я вже сказала, що я працюю в стилі цих рушників, люблю їх і продовжую. І у мене рушники монументальні, то такі великі рушники довжиною до 5 метрів. А як пані Слава згадала про рушник національної єдності, де було 9 метрів, 9 метрів символіки добра, то такі рушники чистять великий простір великого інтер'єру або навіть екстер'єру.
And as I work with Rushnik and I usually have them as a big size, for example, they could be 5 meters or this Rushnik that Pani Slavka mentioned of Rushnik of National Unity, it was 9 meters. So these types of Rushnik, they are able to clean even larger spaces or inside of the building or could be even outside in the outdoors. А тепер я хочу трошки закцентувати увагу на самому наповненні крила, одного крила рушника. Ось і зроблю я це його не на традиційних рушниках, а на одному з моїх найбільше наближених до традиції рушників. Він називається «Холодний яр». Тут те саме червоне на білому і та сама триєдність світобудови. В одному крилі рушника. Тобто, пані Марія трошки торкнулася теми Велесової книги, де говориться права, ява, нава. Тобто, права – це космос, про це була вже мова. Ява – це проявлене життя. Життя людини, сім'ї, родини, народу. І от, зараз про це повернуся. І нижня частина – це на пані Олександру, треба паузу, бо я думаю, що пані Наталя захотілася. Вибачте. Right now, I would like to focus on one wing of the rushnik, and on the example of this rushnik, they are quite new. They are based on the patterns or symbols of the old rushnik, but I will tell about this one in particular, which is a red embroidery on the white background, and you can see it has three sides or three parts of the universe, Nava, Ява, and I'm probably missing the other one. Тобто Нава – це символ світу потойбічного, світу того, як народні говорять. Саме сюди опускається в своїх мандрах енергія душі людської. So Nava is the symbol of the other world. So when after the life and where is the human spirit and human soul goes after the life. And the central part that is about the person, about the life, about the family, about the extended family. Є ще одна цікава деталь, яку до сих пір якось і я навіть сприймала як обрамлення. Це ось цей бережок, який проходить по всьому периметру рушника, обтікаючи одне крило і друге крило, тобто обтікаючи, проходячи через всі рівні світобудови. There is also one element I originally understood it just as a framing. So it goes through all the length of Rushnik, through all these sides, kind of make a circle and embrace the whole, kind of the whole piece, the whole item. Знаєте, оце якраз одне з моїх відкриттів недавніх. Дуже цікаво те, що цей бережок виходить з Нави і проходить усі, весь простір рушника обрамляє. А Велесова книга пише, це енергія душ наших предків утримує планету в космічній безодні. And this frame go through all piece, it starts from Nava. And make a circle and comes back, and so that is symbolize the all our ancestors' spirits, and it keeps the cosmic universe and the cosmic order in place. Тобто вона присутня скрізь тут. So енергія, яка електромагнітна енергія. Електромагнітне захисне поле планети. От який зв'язок. Тобто, це така важлива деталь, коли ми усвідомимо оце, що знали наші предки давно, от, то
виходить, що дійсно душа безсмертна, а в такому разі людина має, зрозуміє свій високий космічний сенс життя. So in this sense, this part is connected to the cosmic energy, and it gives the idea for the human that their soul is eternal, and it gives the meaning for the whole life, and it's connected to the cosmic energies. І це не просто абстраговані знання. Відповідно до цього, ну, скажімо так, наші предки не боялися смерті, а боялися втратити чистоту душі. Тут я скажу віршик, можна його не перекладати, українці зрозуміють. Предки читали небо, смерті не боялись, за рідну землю кременем стояли і як найбільшу прижиттєву цінність, нестатки, чистоту душі плекали. So that was kind of in the rhythmical in a verse, the idea that the most important for people was to keep the purity of their soul, and it was the most scariest thing to lose it, and not the same, so they were not afraid about death, but they were afraid to lose this purity and lose their destiny, their kind of destination and their purpose of their life. Тобто з'являється мотивація до честі, до моральності, до відповідальності, особистої відповідальності людини за долю планети. От вам це вище від екології навіть. So that it comes to the destiny, to understanding of connection to be to ethics, to morality, to be responsible for the planet life, like to be responsible for the whole cosmos. Знаєте, на цьому ми про це можна говорити дуже багато, і треба говорити. Тому що якби ми прийняли це як істину, соціум наш, сучасники, як істину і жили, почали за тим жити, то ми би дуже змінилися і змінився би світ. А в свій час? So if we could accept this attitude to be responsible about our life, to be to feeling responsible about the planet, so how much our life could change and how different it could be, and our own life and the life on the planet. А раніше так і було. В свій час Григорій Сковорода підмітив, що оці таємні знання, які вам в Індії, вірніше в Японії, в Китаї зберігаються в келіях монастирів, в українському суспільстві вони були просто розлиті в просторі. And that was this, Сковорода says that all this kind of secret knowledge that is kept in monasteries in different parts of the world. In ancient Ukrainian society, it was as a common thing, so that was known for people. І люди жили по цих законах. Відповідно до того, наші предки, це був народ високодуховний, освічений і непереможний в ті часи. And so that was known for all people, and ancient Ukrainian were strong, and they were not possible to be defeated at that time. Підемо далі. Повертаємося до нашого дерева. Тут у мене два коліна, а в принципі в традиційних рушниках три коліна. Ось одне коліно, друге коліно, покоління. Ну, і мало бути ще третє, але я того ще не знала, коли його робила. Так, значить, ось в цьому мотиві піктограмно присутня, начебто буква Ж, да? Конфігурація, тобто символ життя. А тут іще є берегиня, богиня-берегиня, яка оберігає життя.
І ще присутня рожениця. І ось рожениця народжує собі подібну історію. Далі я вернусь до цього мотиву. І оце тричі повторення, оце людина, родина, рід, народ. І знову ми повертаємося до безсмертності життя. And you can see this tree of life in this wing. So it has very important components as a person, then a family, then a kinship, and then a nation and the universe. And it is again connected to the idea of eternal life. В деяких традиційних рушниках зустрічається дуже цікава деталь, і я люблю її переносити в наш, у свої новітні рушники. І ось її потрактовка. Запліднене лоно. In some very old, ancient traditional rushnik, we can see the some motifs, and I'm trying to keep them back and bring them to my own one, to the new one. And it has the important component as an fertility, so as lono, so that's the woman part already having beginning of the life. Ну, як відомо, рушник – це матріархальний хід. І цей мій рушник називається «Тріумф жінки». As we know that рушник is from matriarchal side, and this, exactly this рушник I called «Woman Triumph». Про зв'язок жінки з космосом, про її інтуїцію говорити не будемо, часу мало. We will not talk about the connection of a woman to the cosmos, about her intuition, because we don't have enough time, but it is also a great topic. Але увертюра жінка істота космічна, зоряно приходить. And but what we could say that a woman is a cosmic being, cosmic human being, and it comes with a star. Утверджується в житті народженням і плодом, і цвітом. And she stayed herself in life through blossoming and through bringing fruits, bringing new life to the world. Возвеличується оця сонцелика, велика квітка, як і в давніх рушниках. Вона обов'язково присутня. Возвеличується і знову несе в космос свою таємницю. Ух, таємниць там багато. So it grows to the star and then bring to cosmos back her own secrets, and that is lots of secrets in this area. Тут пані Олександро, ми мусимо незадовго докінчувати вже час. Я вже так простріляю. Ви будете додумувати самі. Але я хочу заакцентувати вашу увагу іще на оцій деталі. So I will be brief. I just want to bring your attention to some details. So that's the first detail, just пані Олександра just showed this one. Ви бачите перед собою, це мій авторський знак. Тобто, як у шестикутній зірці поєднуються два трикутники, жіноче і чоловіче начало, яке творить життя і, відповідно, утверджує і народження, і гармонію, то я беру не трикутники, а серця, тому що Україна – це нація, народ ліричний, романтичний, співучий, і тому я беру серця. А, і символ наш калина має в осерді зернятко в у вигляді серця. Тобто таким же чином поєднані два серця утворюють всередині ромб із точкою дотику. І цей ромб з точкою, він символізує початок народження. Тобто два серця, любов, від любові народження. Народження в любові – це найщасливіша людина. Тобто, і тут ми повертаємося до такої деталі.
Дитина, врешті, вона і є головним сегментом безсмертності життя і роду людського. І от нещодавно з'явився україно-німецький... Давайте паузу зробимо. Ой. So this is the author symbol of пані Олександра. So that is connected to the six... Ви бачите зображення? So that is connected to the six and the star, that is of combination of female and male parts and bringing new life. And Pani Oleksandra made it through hearts. So these two hearts, they are kind of her vision of this six and star, and it has a romb in the middle. And this romb and the dot in the very center, and this dot is a child. As a child is the most central, the most important moment, as it gives kind of a guarantee of the connection of the kinship. Підтвердженням цієї думки може бути фільм науковий. Україно-германський, де автори, перелопативши дуже багато матеріалу різного наукового, психологічного, етнологічного, прийшли врешті-решт до висновку, що є найважливіше для українців – дитина. Оте золоте сім'я – основна частина безсмертності роду людського. So with in different studies about the так це мій рушник українонько моя зроблений за темою кобзацьких пісень для українського дому в Києві. От і тут те саме, от Україна запліднена по центру древа життя, там таке отеж запліднене лоно, але запліднене воно піснею, лірою. Рушник великий, висотою до 5 метрів, українонько моя, зроблений для столичного київського українського дому. Центральним зображенням древо є як могутнє древо життя України, запліднене лірою, піснею. So this рушник, it is a big 5-meter рушник for Ukrainian dim, Ukrainian house in Kyiv, and it also has this tree of life, and it is fertilized with the lira, so that is a musical instrument. It is in the very heart as a lyrical folk and very kind of sensitive, very romantic. Зверху космічна частина. Ви бачите зорі, солярні знаки, небесні коні, як ота уже космічна слава наших попередніх поколінь. And on the top, which is the cosmic part, you can see stars and you can see the haven horses. So that is kind of a cosmic part of our worldview. Я про нижню частину не сказала, але там також увертюра. От, гляньте, знаки росту, знаки розвитку і оцей, якби, імпровізований пейзаж український, найбільші українські цінності, хати, там, козаки і так далі. Тобто, цей рушник – це слава України. And the bottom part, you can see houses, you can see the part of... Earth everyday life, so that is what is very important for the life, and that is gives the name of this Рушник Слава Україні, Glory to Ukraine. Ви помітили, що тлом виступає вже не білий, а червоний колір. Отут у мене це моє таке новаторство. Я граю з фоном, залежно від того, яку мені ідею треба показати. А в площі рушника можна проявити створити будь-яку тему, тільки вона повинна бути висока і значуща.
And as you can see, that background of that rushnik is red, so that is my choice. And what is important for rushnik that you can use, actually, you can make any modification, you can use any idea, you can play with the colors. And the most important is that you have to have kind of some high idea, some pure idea. Зараз перед вами інший рушник. Це, власне, триптих рушниковий, але головний є цей. Вода – стихія життєдайна. І він має синє тло. And now you see another рушник that is about water, as water is a source of life, and that's why it is blue, and that's why it looks in this way. Древо життя у цьому рушнику – містить у собі водні лілії. Біла лілія – це чистота душі. А сама мотивація цього дерева – тут є і зародження, тут є розвиток, і верховна квітка, але вони такі всі в формі текучій, навіть музичній. Тобто це абсолютно інший хід вирішення дерева, оригінальний і образний. And here you also can see a tree of life, but because this rushnik is dedicated to water, it has also different forms. So it's kind of flowing in the water, but it still has the component that is important for the tree of life symbol and image. Нижня частина – це ота нава. В даному разі це води підземні, утаємничені, у яких дракони тримають, оберігають яйце-райце. And in the bottom part, you can see this Nava part, and that is underground water. And you also can see these dragons who are taking care and protect of Pysanko, the source of life. Над ними уже в переході увертюра до нашого водного світу білі лебеді, знову ж таки, чистота, вірність, які оберігають ось якби берегиньку дуже символічно. От той же ромб затвіднений пригрібає енергію з простору, щоб благословити верхнє древо життя. And when going a little bit up from the Nava part, you can see these white swans, and they already are connected to our world. And they are around, they are protecting Bereginia. So you can see in the center, again, that is a room, that is a fertilized area. And it has also these curved lines, which is about energy that brings life to it. Ось лебедь оберігає берегиню. Внизу під драконами, під оцими композиціями йдуть води підземні, утаємничені, і там премудра змія плаває. А вверху над деревом, ви бачите, ось тріада пташина. Це верхній один – це сокіл род, а нижні два – це духи. І дух Божий над водами летав. Тобто це, знову ж таки, дотик до створення світу. And when you look on the top part, you can see doves, and that is the symbol of the God created that gives life. So then when doves were flying above the water and bringing life to the water. Тепер перед нами рушник Роксолана. Як бачите, це, можна сказати, світська тема, але надто знакова для нас фігура Роксолана. І тому я їй присвятила рушник. And this рушник has the name Роксолана, so it it could seem that is very similar topic. It's more connected to our world right now. And I just decided to dedicate рушник to Роксолана, to her. Як бачите, нижня частина – це живописна Україна, в якій щаслива Роксолана в сім'ї священника виростала. Далі пішли… Yeah, as you can see, that the bottom part is the
beginning of life of Roxolana, so that is beautiful Ukrainian, and Roxolana is happy that she is growing in a priest family. Далі йдуть за шахматкою як боротьба того часу, коли Роксолану викрали і до її становлення в Туреччині. І от в основі дерева от той квітка, яка по суті є продовженням тої теми, що я говорила, лоно, жіноче лоно. Роксолана утвердилася в Туреччині як султанша, от зверху чалма це турецька, як жінка. І тому от таке начало дерева. І вона, українська душа, бачите, центральні квітки, в турецькому світі, тобто душа в золотій турецькій квітці, але торжествує в турецькому світі, і оці крайні квітки символізують саме оце. І возвеличується як султанша. А над деревом там вже йдуть солярні знаки, як розсвічена слава. So you can see also in the kind of upper bottom part, you can see a flower, and this flower also the fertilized woman body part, that is Roxolana, that is growing, and above it in rhombs from both sides is kind of fighting of the opposite opposite sides, opposite direction. And on the frame, it has symbols from Turkey, because she was growing in Turkey, but she still was Ukrainian, and she kind of ended up in her life to be in a Turkish culture, but still bring Ukrainian fruit, being Ukrainian. Тут присутні і бережок, і солярні знаки зорі, все відповідно до мови рушника, тобто мови символів. So here you have, you can see also this frame that is called бережок, and also the solar symbols and stars, all the components that has to be in рушник. Наступний рушник – це останній. Це абсолютно оригінальний хід. Він посвячений, він називається Нарбутівський, і посвята двом Нарбутам. Нарбут старший – Георгій Нарбут, який утвердив український стиль графіки і був автором української гривні, доклався до герба України. Тобто дуже відома, дуже талановита, геніальна людина. А його син – так. And this rushnik called Narbuts, Narbutsky, so it's dedicated to two brothers, Narbut, one who installed Ukrainian hryvnia and Ukrainian symbols. So he was a founder of hryvnia and also of Ukrainian symbol of arms. І ще був засновником Академії мистецтв у Києві. І загинув дуже молодий, власне, загинув в 20-х роках. And he was also one of the founder of the Academy of Science, and he died tragically very young in the 20 years, years of early 20th century. Це герб Нарбутівський, тромби. А весь рушник витриманий в стилі графіки Нарбута старшого. And this is a symbol of arms of Narbut family, and the whole rushnik is in the style of Narbut graphics, so that the style how it is. В нижній частині це монограма Нарбутів, і присутність цієї крапочки – це якби посвяченість. And at the end, or at the bottom, you can see the monogram of Narbuts, and you also see a dot. So it's kind of a dedication. Рушник цей виник не випадково. Я за цю тему взялася, тому що Нарбут молодший, Данило Георгійович, жив у Черкасах і був нашим другом сім'ї. And it was not just coincidence why I started this rushnik, because Нарбут the junior, he was connected to our family. І як ви помітили, я зберегла композиційний хід рушниковий, його мову символічну.
От, але, але він є втіленням образу уже абсолютно якби реальних людей, двох нарбутів. So as you see, all this rushnik has all the components that is typical for rushnik. It has all elements, but it is dedicated to two real persons and the persons that I knew them. Сьогодні у нас тільки декілька рушників, а їх у мене цілий рушниковий гай, тому що це знову ж таки продовження тої теми, що колись на дерева вивішували на священні дерева, священні рушники як посередники між вищою божественною силою і людиною для того, щоб залагодити якесь реальне життєве питання. Тобто у мене і земля священна, і родина ж красний, і вогонь душі Тараса посвятив Шевченка. От, і тут мені підказують з цього приводу, у мене є ось така книга, це про митців Черкащини, про всі види народного мистецтва нашого. А це ширше про мистецтво і взагалі культуру України, основи національної культури. От, і я на сам кінець хочу що сказати. Як ви могли переконатися, що да, я тут багато про що не сказала те, що хотіла. So we saw just few rushniks. I would like to say that I have the big collection of them and with a different dedication. So I have the rushnik called A Sacred Life, Flame of Taras Soul, also about our kinship as Rodanash Krasny, that we can translate as our beautiful kinship. And I also showed you two books, so one about the book about the artist of so one book about the artist of Cherkasy region, and another book is the introduction or basic of the national culture. Добре. Я ще хотіла, як анонсувала пані Марія, глибше розкрити символи, суть і організацію і походження символів. Але, на жаль, формат нам часовий не дозволяє, я так побіжно. Пані Марія говорила про символ Великої Праматері. В рушниках він трактований так. Але смисл той самий – поєднання Христа чоловічого і Христа жіночого косого. Таким чином гармонія з'являється. Поєднано це все в колі, і оці точки на завершенні – це якраз точки народження, тобто початку нових життів. Велика Праматір. Оце ось її складові. На цій стороні це купальський вогонь. Це просто тільки поєднання чоловічого і жіночого начала як найвищий рівень тої пристрасті. Ну і так далі, тут походження і якості спіралі. Це можна, про символіку рушників можна говорити дуже багато і треба. І я що хотіла би на сам кінець сказати, Олі? We didn't have enough time. What I wanted to mention also about different symbols that Pani Maria told about them. So one is as a grandmother or pramater, pramother, that it has dots. That great grandmother. Maybe we can say like this. It has this symbol has dots as the beginning of life, and it also. You can see rhombs and you can see spirals, so all those symbols that are very, very important and they're used in for rushnik embroidery. Я оце вже на сам кінець скажу, що ці символи, як от скажемо, безкінечник, він відомий іще з верхнього палеоліту, і він відомий вже в моїх рушниках, тобто це теми вічні. Символ істота жива і працююча. І це наша
I would like also to say that these symbols, they are alive, they are eternal, so you can find them in a very old patterns, and you also can see them in my Rushnik, so they are, have their life and they continue living. В цій книзі 444 сторінки я розкриваю як художник через деталі символів, розкриваю, як символ організовується, як він працює, як впливає на підсвідомість і свідомість, тобто механіку, внутрішню механіку і філософію символу. У своїх картинах філософію символів я розкриваю детально зблизька. Але що я хочу сказати? Символи – це наша прадавня, дописемна, дохристиянська, космічна грамота. So what I would like to say about symbols, so they are very old and they are used in, you can find them in different samples. And if we connect about their more deeper meaning, so that is kind of pre-Christian, very old, very ancient literacy, actually, before the time when it comes to their our language, our book. So that was a pre kind of old time literacy. Let's say like this. Але їх можна і треба читати. І прийшов такий час. Ми навіть повинні це робити. І цей процес благодатний тим, що він активізує нашу генну пам'ять, пробуджує ці інтуїтивні, тонкоструктурні процеси в нашому головному мозку. And why it is important? Because it also goes to our intuition in our very deep memory, and it waken up of the knowledge that we have inside. З тим я хочу, щоб ми мусимо кінчати. Одне речення є. Я уже на сам кінець хочу сказати, що не просто настав оцей час, що читати треба ці символи. Це наша прадавня культура. Іде процес зближення релігії, історії, культури. От. І це значить, що процес уже іде. І він для нас дуже благодатний, тому що якщо ми оці свої глибини культурні обнародуємо у світі, от ви робите власне це. And I would like to say what is important to read all the symbols, because we have we live in the interesting time when culture, history and religions come together, and it is important important to do that, and this seminar or this webinar is one part of that. Тоді світ признає Україну як націю висококультурну, і українці, і ви також зможете гордитися тим, що ми Україна. So and then the world can recognize Ukrainians as a very high educated culture, and oh, you and we all, everyone can be proud of that. Дуже вам дякую, пані Олександро. Подякувати. Я хочу подякувати за організацію цього чудового вебінару, конференції, і сказати, що це тільки малесеньке, цю тему треба продовжувати. І якщо буде у вас бажання, то я з великим задоволенням підключусь. Дякую. I also want to say thank you and for participation in this conference. I appreciate all the organizational efforts and energy, and I think that this is very important, and just thank you, and I'm ready to cooperate in the future. Я хочу вам обом подякувати, і пані Марію, і пані Олександру. Як це цікаво є, як ця тема є дуже глибока. І I just want to thank both of you, both the presenters today, that they presented us with a lot of thought, a lot of knowledge, a deep understanding of our embroidery,
шник and symbols, що ви маєте дуже глибину знання і символіку і рушник. Я маю одно питання, я не знаю, тут можливо є пару других, я перевірю. Так кажуть, що вони би дуже хотіли чути більше від вас. І хочу, щоб ми ще одну сесію зорганізували. I hear from the questions that they want to hear more from you both, and they would like to have another session. And this is possible. Так, це є реальне. Ми, можливо, на осінь знову з вами домовимось, щоб іще далі мали ці дискусії. Але, пані Олександра, я сама вишиваю. Я бачу ці рушники. I embroider, and I see your embroidery, your рушники. Як довго вас бере, щоб той один рушник вишивати? How long did it take you to do at least one of those рушники? Because they are art pieces. Вони є такі мистецька твора. Це не є вишивати, скажімо, гладдю чи щось інше. Тут є повно стебів і там є композиція. There's not as if there's just straight stitches, but there's a composition and different types of techniques. So how long did it take? Як довго вас взяло? Тут спочатку була маленька помилка, тому що вишивка – це самий кінечний етап творення такого рушника. So that the embroidery is the last step of creating this рушник. Так. А до того іде ідея, потім іде маленький форескіз, потім іде великий ескіз. Це все я можу продемонструвати тільки іншим разом. Потім картон в натуральну величину, рисунок лінійний. А потім кольоровий картон. Може Наталя, ви б могли перекласти? Yeah, so that is a very long process. And embroidery is actually the final stage. Because in the very very beginning, it comes with the idea, and then after having the idea, that is going to designing. It's kind of a draft design, and then the second design on, and finally it has to be on a certain piece of the cardboard, and then it comes to more detailed plan or more detailed design of the rushnik. Тобто, щоб братися за це, треба багато знати, саме от того, про що ми сьогодні говорили. А потім бути художником, ви правильно сказали, композиція, рисунок, колористика, бути художником. Yeah, so it comes with the embroidery at the end, but it has to have all the ideas. You also have to know about the colors. You have to come with the symbols, but also many things. А далі йде технічний процес. На цей кольоровий картон потрібно зробити кальку, тобто, ну, це така технологія, потім наколку, потім зарисовку, підбір матеріалів, ниток і так далі, технічний процес. And then there is a technical process. So on this cardboard, it has to come with the, how to use kalka, so that means that the kind of copy paper, and then developing with the all colors, with the all threads, with the kind of looking for the quality type of the thread that will be used for the embroidery, and so on, so on. А потім іде вишивка. І тут дуже важливо, я хочу це підкреслити. Я своїх вишивальниць, я вишиваю, але якби я все вишивала, то я б нічого не встигла. І тому я працюю з майстрами. And also when it's come about embroidery, I need to say that I have a team of masters, the woman who is embroidering, because if I would do everything myself, I would do nothing. So because that's lots of work.
І тільки вишивка займає так, в середньому 4 місяці великого рушника. And the embroidery of a big рушник takes about 4 to 5 months. Я дуже ціную своїх вишивальниць, тому що в кожній роботі видно, яка людина вишивальниця, в певній мірі, як і художник творить, так вишивальниця в певній мірі вишиває себе. It is also important as each master is each embroidery master in any work is the same as an artist, as a painter. When she embroids herself as well. У мене є майстрині, які як художники творять. Так от, по роботі видно, які моральні якості в людини, крім технічної майстерні. Це повинна бути людина чесна, моральна, і це все видно в роботі. Тому я ними дуже дорожу. So I appreciate them a lot because when a woman embroider or the master embroider, you can see in her work also her morality, her ethics, her values. It's all possible to see through her embroidery, and that's why I am very happy with those masters that I have, and I appreciate their work a lot. Тобто в цілому, пані Славка, без перебільшення, рушник, великий монументальний рушник, від ідеї до готового виробу, відпрасованого, закінченого, займає близько року. Рік? Да. Yeah, so the whole work for everything until the рушник finally done, it takes about a year. А у мене їх рушниковий гай. And I have kind of the whole forest as a, or we call гай, it's kind of I would say, yeah, the forest of рушниks. Добре. Я вас розчарувала? Ні. Ой, а мені я зрозумів, я бачу, що то є дуже велика праця, і власно я дуже вдячна, що ви це розповіли, як то йде. I saw that the work was huge, and I very much understand the work, especially that it's all done by hand. Я дуже шаную, бо то все є ручно зроблено, то не є з машинами. Важливо. Так. Пані Слава. Для пом'якшення ситуації я вам скажу, що якщо повісити поряд картон, тобто великий ескіз, проект рушника, і вишитий рушник, можна різниці і не помітити. Але вишитий, він, я вважаю, що він живіший, він працює із світлотінями в просторі, це вже, це величина. Alexandra is saying that from the sketch and sort of the paper sketch of the first sketch to the last finished product can be like night and day because there are things that change and evolve while you're making that rushnik. I thank everyone for coming out today. This is such a fascinating topic. We will indeed do another for sure. So that we can continue on these discussions. Я вам знову хочу дуже великий низький поклін для вашої науки, для ваше старання, за те, що ви це тримаєте живою в Україні. Ми дякуємо вам. На добраніч всім. Have a great day, everybody. The sun's out to take advantage. А вам теплої ночі там в Україні. На добраніч всім. Дякую, на добраніч. І я дякую. Дуже приємно.